Хто ж сьогодні до нашої студії завітав? Віталій Волков, організатор міжнародного турніру з боксу, присвяченого пам'яті 68 героїв-десантників. Вітаємо вас. Здравствуйте. Розкажіть нам, будь ласка, про цей турнір, коли він буде відбуватися? Турнір буде проходити 23, 24, 25 марта в спорткомплексі «Надежда». Буде проходити в обновленому форматі, зал мы обустраиваем по-новому, зрителям очень понравится. Приехало уже две страны, будет турнир трех стран, команда на команду. Формат будет такой, чтобы поднять больше ажиотаж. Хочу еще добавить, что турнир будет не именно бокс, это мы делаем праздник, посвященный освобождению нашего города. Там будут и песни, и танцы, и акробатические выступления. Ничего себе! Поговоримо зараз про турнір, потім поговоримо про розваги, які готуєте. Щодо турніру, країни, які беруть участь? Це Україна, наша країна, країна Білорусі і країна Молдові. Учасники, на яких кажуть, що ось вони точно будуть переможниками, є такі чи ще немає? Чи усі рівні? Ну, бокс – це взагалі такий вид спорту. Можна пропустити удар і стати врозь зі всіма. Але хороша команда приїхала в Молдавію, там олімпійський состав, навіть чемпіони є з Європи, там учасники Олімпійських ігор. Білорусія теж країна неплоха, ну і Україна. Всі бувші країни СНГ в боксі дуже славляться. А щодо наших спортсменів українських, розкажіть про них, будь ласка. Ну, у нас більш молода команда, це основний состав до 22 років. Всі хлопці цілеустремлені, теж мастера спорту міжнародних класів. Миколаївці серед них є? 5 чоловік буде миколаївців боксувати. А хто миколаївці, хотілося б знати? Ну, Максим Фатіч, це звісний наш миколаївський боксер, який заробив ім'я в нашому місті. Тобто, основний, він звісний, це він буде. Розкажіть нам, будь ласка, ми знаємо, що цей турнір є благодійним. Куди збираються кошти, з якої причини? Ми збираємо гроші, попросив у нас реабілітаційний центр, знаходиться між Чигирином і Чкаловим. Тобто, я от був позавчора там. Еще попросили велосипед, тренажер такой. Ну, посмотрим, сколько уже соберем денежки, все будем тратить туда. Окрім того, що кошти будуть зібрані з квитків, чи будуть спеціальні бокси, де люди зможуть надати свою допомогу? Ні, такого не буде. Не буде? Ні. Тобто ті, хто придбає квиточок, зможе вже взяти участь у благодійності? Так, він тільки не тільки дивиться бокс, він ще допоможе діточкам нашим. Розкажіть нам, будь ласка, про ідею створення такого турніру. Ми знаємо, що ви як один з основних організаторів. Ну, ідея, цей турнір взагалі проходив у нас до 82-го року, по-моєму. Потім його перестали, або 79-го навіть, потім його перестали проводити. Він був дуже сильним в ті роки. І в 2014 році його возобновили знову. Тобто, постійно підбирали формат, який вибрали, от іменно такий, як от зараз буде в цьому форматі. Щодо розваг, що ви готуєте, тому що я розумію, що не тільки цінителів боксу ви запрошуєте, а якщо хлопець любить бокс, може взяти свою дівчину, вона може очікувати на видовище. Так, основною буде це відкриття день, це будуть акробатичні виступлення, буде у нас танцювати слайс. Другий день – це буде чисто бокс, буде боксувати. Перший день буде Україна з Білорусі, тобто сьогодні, завтра буде 24-го боксувати Білорусі з Молдови. И 25-го Украина с Молдовой будет. На финал у нас будет играть Старс, наша николаевская рок-группа. Где-то минут 30-40 выступления будет. Да. Приедет Ярмак, собирается к нам тоже, споет, зачитает нам рыбачок. Ничего себе! Зірки не только миколаївські, але и украинские до вас завітають. Да. К сожалению, ожидали Ломаченко, но он уехал готовиться на бой 10 марта. Ну, говорил, что будет. Ну, душею він буде да, с Миколаевым. Душею 100%. Цей турнір дійсно набув великого резонансу, чимало відомих особистостей у нашому місті з квиточками на цей турнір роблять селфі, показують, що вони приєднуються до цієї акції благодійної і до самого турніру. Взагалі, скільки квиточків вже продано, чи ще є, чи можна ще придбати? Я такої інформації не обладаю, так як там займається каса, хочу білет. Тобто я не веду учет об этом, но білет можна в любом случае приобрести. Але чимало людей вже долучилося. Ну, дуже багато продано, але я думаю, що є час.
Яку роль займає цей турнір у спортивному житті Миколаївщини? Тому що вже не один раз в ефірі ми доводимо, що Миколаївщина може стати спортивною столицею України, чимало чемпіонів у нас. Ну, этот турнир выступает как такой заманчивой ловушкой для наших деток, для того, чтобы он будет в таком формате проходить, что я бы сам бы хотел на сегодняшний день, если вернуться назад, то отбоксировать на данном таком турнире. Популяризация бокса, популяризация здорового образа жизни. Мы можем показать сегодня то, что культура и спорт, они могут вместе содействовать. Такой вот праздник. Дякуємо, що сьогодні завітали до нашої студії. Наостанок я пропоную запросити наших глядачів до вашого заходу. Дорогие друзья, приглашаем вас сегодня открытие у нас в 18:00. Приходите, вы не только увидите бокс, вы увидите развлекательную программу. Всем понравится, я вам это обещаю. Дякуємо вам. Я нагадую, що сьогодні до нашої студії завітав Віталій Волков, організатор міжнародного турніру з боксу, присвяченого пам'яті 68 героїв-десантників.